Розкриття резонансних справ, збір доказів та затримання злочинців – у цьому полягає робота поліцейських, аби зробити ваше життя безпечнішим. Більше про службові будні правоохоронців поговоримо у сьогоднішньому випуску програми «Поліція Донеччини». Вітаю вас! Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, як поліцейські перекрили канал збуту наркотиків на півдні регіону, чому маріуполець накинувся на кондуктора автобуса з ножем та що допомогло правоохоронцям розкрити розбійний напад на СТО у Слов'янську. Поліцейські Маріуполя розшукали чоловіка, який погрожував кондуктору та пасажирам автобусу. Нещодавно у мережі інтернет було опубліковано відео, на якому невідома особа з ножем у руках погрожує кондуктору громадського транспорту. За даним фактом, поліцейські розпочали кримінальне провадження та затримали фігуранта. Подія сталася ввечері в салоні автобусу. Невідомий чоловік з предметом у руці, схожим на ніж, погрожував кондуктору та іншим пасажирам фізичною розправою. Даний факт зафіксувала на відео інша пасажирка та розповсюдила його в мережі інтернет. Аби встановити особу правопорушника, дільничними офіцерами поліції Маріупольського районного управління поліції було відпрацьовано місцевість, опитано осіб, які були ймовірними свідками. Також перевірялись раніше засуджені особи. Завдяки всім проведеним заходам особу ймовірного підозрюваного було встановлено. Ним виявився 51-річний місцевий мешканець, який раніше був засуджений за вчинення наркозлочинів. Свою провину чоловік визнав та пояснив, що не збирався нікому погрожувати, а лише хотів заступитися за пасажира. Сел пенсіонер, який пред'явив удостоверение пенсионное, у него начали требовать вакцинацию. Я возмутился, ну, и у кондуктора начал спрашивать, почему так, почему у одного спрашивают вакцинацию, у другого нет. И тут вступились парни молодые, начали обзывать меня нецензурной бранью. Вот. Ну, у нас возникла словесная перепалка, у меня в руках была пилочка для ногтей. Вот. И я припугнул, говорю, за такие слова я вам язык отрежу. Вот. Никаких умыслов у меня не было. Я очень сильно извиняюсь, что так получилось. Наразі за вказаним фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Досудове розслідування триває. Слов'янські поліцейські притягують до відповідальності чоловіка, який інсценував розбійний напад на СТО. Працівник станції техобслуговування повідомив до поліції про те, що троє невідомих погрожували йому зброєю та пограбували. Оперативники організували розшук нападників, проте зачіпки привели до самого заявника. Докладніше – далі. До поліції Слов'янська зателефонував 22-річний чоловік та повідомив, що близько опівночі на станцію шиномонтажу у Миколаївці, в якій він працює, було скоєно розбійний напад. Хлопець розповів, що троє невідомих у масках увірвалися до приміщення та, погрожуючи зброєю, забрали з каси більше 11 тисяч гривень, документи та поїхали на автомобілі в невідомому напрямку. Співробітники карного розшуку головного управління Національної поліції в Донецькій області та місцеві поліцейські розгорнули комплекс оперативно-слідчих заходів. Декілька годин правоохоронці працювали над розкриттям злочину, організували пошуки зловмисників, проте зібрані докази вказували на самого заявника. Розуміючи, що докази вказують на нього, чоловік зізнався у скоєному та повідомив, що вигадав напад, аби вирішити свої фінансові проблеми. Я залишив кражу, гроші я передав знайомому, щоб потом их у него забрать. Выдумал историю о вооруженном похищении, чтобы отвести от себя подозрения. Приехала полиция, я сказал то, що придумав. Викрадені гроші були знайдені у знайомого підозрюваного. Наразі їх вилучено та повернуто законному власникові, а за вказаним фактом відкриті кримінальні провадження за статтею 185 – це крадіжка, та статтею 383 – завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину Кримінального кодексу України. У Мирнограді за підозрою у замаху на вбивство затримано двох місцевих мешканців. Конфлікт, який виник між знайомими, мало не коштував життя 27-річному чоловіку. З чисельними ножовими пораненнями потерпілого було доставлено до лікарні, а його кривдників – до відділку поліції.
До поліції Мирнограда надійшло повідомлення від працівників місцевої лікарні про те, що до їх медзакладу було доставлено чоловіка з ножовими пораненнями. Аби з'ясувати обставини отримання тілесних ушкоджень, за вказаною адресою негайно виїхала слідча оперативна група. Опитавши потерпілого, поліцейські встановили, що пізно ввечері до нього прийшов 21-річний знайомий разом зі своїм товаришем для з'ясування стосунків через неприязні відносини. Що ви хотіли з ним взяти? Просто проучити. Проучити яким образом? Просто напугати. Знаходячись на території домоволодіння потерпілого, зловмисники достали ножі та почали погрожувати. Розмахуючи холодною зброєю, чоловіки нанесли знайомому удар в шию. Намагаючись врятуватись від нападників, постраждалий забіг до будинку та зачинив двері. Однак зловмисники вибили її та продовжили наносити потерпілому удари ножем. Коли потерпілий вже не мав зовнішніх ознак життя, нападники покинули місце скоєння злочину. Отримавши прикмети нападників, поліцейські протягом декількох годин розшукали їх та доставили до відділку поліції. Наразі чоловікам повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, а саме замах на умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Досудове розслідування триває. Поліцейські перекрили канал збуту наркотиків. Житель Черкащини приїхав до Маріуполя, аби налаштувати наркобізнес. Спочатку чоловік замовляв наркотовар в інтернеті, а потім розповсюджував методом закладок. Так, при черговій спробі збуту наркоділка було затримано на гарячому. Поліцейські вилучили в нього 33 згортки з метадоном. Більш детально – далі. Вночі, патрулюючи місто, поліцейські помітили чоловіка, який вів себе досить дивно. Молодик зупинився біля кущів та намагався там щось знайти. Я рився під кущом, шукав пачку з піцерів. А що в цій пачці знаходилось? Наркотики. Наркотики. Діти, ці наркотики, як вони взагалі там казали? Ви знали, що вони ходять наркотики? З лічною цілею приобрети. Де ти їх приобрети? Телеграм-каналі. Наркотики де зараз знаходяться? Для документування протиправної діяльності на місце події прибула слідча оперативна група. Правоохоронці вилучили у 21-річного мешканця міста Умань 33 згортки з наркотичною речовиною та спрямували її на експертизу. Проведеними експертизами встановлено, що вилучена кристалоподібна речовина є наркотичним засобом метадон. Наразі фігуранту повідомлено про підозру вчинені злочину, передбаченого частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України, а саме незаконне виробництво, виготовляння, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Жовтневим районним судом міста Маріуполя наркоділку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. У Слов'янську поліцейські затримали чоловіка, який пограбував 11-річного хлопчика. Скориставшись довірливістю дитини, зловмисник вигадав цілу історію, аби заволодіти його мобільним телефоном. Так, отримавши бажаний гаджет, грабіжник втік, а підліток, зрозумівши, що його ошукали, попросив перехожих зателефонувати до поліції. Подробиці дізнаємось з наступного сюжету. До поліції Слов'янська зателефонувала жінка та повідомила, що до неї на вулиці звернувся хлопчик та попросив допомоги, адже його пограбував невідомий чоловік. Для з'ясування обставин події за вказаною адресою негайно виїхала слідча оперативна група. 11-річний хлопчик розповів поліцейським, що на вулиці до нього з другом підійшов невідомий чоловік та заявив, що підозрює їх у крадіжці телефону свого сина. Аби відвести від себе підозру, хлопець показав зловмиснику мобільний телефон, а той забрав його та втік. Однак підліток повідомив правоохоронцям, що встиг розглянути грабіжника та надав його детальний опис. Співробітниками карного розшуку оперативно встановлено, що зловмисником є 31-річний місцевий мешканець. На рахунку чоловіка вже є судимість за шахрайство. В результаті оперативно-розшукових заходів поліцейські через декілька годин затримали підозрюваного. При собі він мав викрадений мобільний телефон, тому заперечувати свою провину не став. Я йшов в сторону Варшави з ринка. Увидів двох несовершеннолетніх парней, після чого почав розказувати їм видуману історію про те, що у мене у сина забрали цепочку і мобільний телефон. Попросив показати, які у них телефони. Телефон був тільки одного, він його показав. Я його взяв к себе і сказав, що після того, як вияснимо, вони це чи не вони, і я дам йому мобільний телефон. Після чого пішов з ними в сторону Варшави.
і потім убіжав. Мобільний телефон було вилучено та повернуто законному власникові. А за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме грабіж. Правопорушнику загрожує до 4 років позбавлення волі. У прифронтових селах поблизу Маріуполя почали працювати поліцейські офіцери громади. Відтепер у Чермалику, Бердянському, Сопиному, Лебединському, Павлополі та інших населених пунктах на лінії зіткнення забезпечено постійну присутність поліції. А безпеку 18 тисяч жителів у 18 населених пунктах Сартанської громади віднедавна оберігають 4 поліцейських офіцерів громади. Майже всі села Сартанської територіальної громади розташовані на межі з окупованою територією. Обстріли з боку бойовиків, руйнування, заміновані ділянки. Попри ці рани тут живуть і працюють люди. Один з них – Георгій Куркчі. У 2013 році він був фермером і займався сільським господарством. Але війна змінила його життя. Коли трапилась в нас війна на території нашої громади, я зрозумів, що я потрібен нашій державі не в якості фермера, а в якості представника силових структур, який буде допомагати громадянам та захищати їх. Георгій склав іспити і вступив до Академії поліції. Після її закінчення прийшов працювати у Центральний відділ поліції Маріуполя, де ніс службу в оперативному та аналітичному підрозділах майже 6 років. Однак брак поліцейських на лінії розмежування змусив його заповнити анкету на посаду поліцейського офіцера громади до Сартанської ОТГ. Тут я народився, тут я виріс, я дуже знаю менталітет нашого населення, дуже розумію, як з ними треба працювати. Тому сьогодні я тут, сьогодні я прийшов сюди, щоб допомагати, сьогодні я тут, щоб захищати своїх громадян, оберігати. Я буду корисним, це 100%. Вже більше місяця Георгій разом з 3 колегами працює поліцейським офіцером Сартанської громади. Кожен з них пройшов жорстокий відбір, перевірку на поліграфі, співбесіду з психологом та представниками громади, а також спеціалізований курс навчання. Наразі територія обслуговування офіцерів складається з 18 населених пунктів з загальною площею близько 400 квадратних кілометрів. У перші дні роботи поліцейські налагодили взаємодію з головою територіальної громади і старостами селищ, зустрілися з місцевими мешканцями і обговорили проблемні питання, які хвилюють громаду. Сьогодні безпекова складова – це найважлива складова, яку ми повинні забезпечувати для мешканців нашої громади. З приходом цих хлопців ми вже побачили актуальні зміни. Є показники, які вони мені доводять. У селі Бердянському вже розкрито 3 злочини. Тому робота йде, довіра людей до цих хлопців теж є. І це не дивно, адже за довгі роки у населених пунктах біля лінії розмежування з'явилися поліцейські, на яких так довго чекали місцеві мешканці. І сьогодні вони з радістю зустрічають правоохоронців та діляться з ними своїми проблемами. Я прошу, ребята, одне. Наведіть тут порядок. Тут буде безпека, буде все добре. Я вам це обіцяю. Ми будемо з вами, ми тут, щоб вам допомагати. Наразі серед першочергових завдань поліцейських офіцерів громади – протидія незаконному обігу наркотиків, вирубці лісосмуг та боротьба з продажем фальсифікованого алкоголю. На сьогоднішній день вже є наработки, з якими ми працюємо. Є люди, які причетні до цих правопорушень. Будемо з ними працювати і присікати в подальшому, щоб не було в цих населених пунктах адміністративних та кримінальних правопорушень. На сьогодні до проєкту «Поліцейський офіцер громади» долучилися 19 територіальних громад Донецької області, і він продовжує розвиватися і розширюватися, аби забезпечити оперативне реагування та допомогу людям в режимі 24/7. Доброго дня, поліцейський офіцер громади Георгій Куркчі, я вас слухаю, що у вас трапилось? Зрозуміло, ми виїжджаємо, чекайте. Це всі новини на сьогодні. З вами була Поліція Донеччини. Безпечних вам вихідних та трудових буднів. Зустрінемось наступного тижня.